Это все робилося без нас. Мы не были здесь, не присутствовали даже. Нас забрали за греблі со ставка. Такий вигляд мають кімнати у будинку Володимира Шапки після обшуків російськими військовими. Чоловік побачив безлад після повернення з полону. Поки не прибирав, адже мешкає в іншому місці. Я не знаю, що взагалі шукали, ну просто я зрозумів, якусь думали, що ми дійсно, ну ми то і робили таке, що допомагали нашим солдатам. Ну думали, у нас якісь записи є, якісь, напевно, що-то є. Ну я так думаю, це моє мнення, я не знаю, що взагалі шукали в хаті. Факт, що сина фотографії всі позабирали, зятя, там, де вони з автоматами, де він. В этом, короче, фотографировался, все такі фотографії, медалі його забрали отсюда, документи всі його. Коли окупували Херсон, говорить Володимир, стало зрозуміло, що треба вивозити жінок та дітей. Ну, з усіх сіл, хто не приїжджав, ми нікому не відказували. 5 часов утра підйом, допустимо, в обід додому опять приїхали, там віддохнули, що-то покушали, опять лягли трохи, передихнули, поїхали, все. Це було, ну, я не знаю, може, 5-7-8 ходок. На російських блокпостах неодноразово зупиняли, ставили питання. Потім окупанти приїхали додому. Повезли туди, вже розділи на греблі, порвали одежу, мене привезли туди в трусах, кидали, пускали собак, ну, коли питали. Потом лили воду, кормили нас горохом на базі Вавиловській, а потім повезли, я не знаю, куди. О, там теж спитали, виходить, підключили 220, ну, це по їхньому комбат, це 220. По-нашому, я розумію, хто таке слово комбат. Я думав, хто-то прийде з людей там розмовляти зі мною. Вийшло, ні, ток просто на провода наключили. Подсоединили, все, тебя трусит это, и спрашивает, вот, скажи сына номер, как ты передавал в трубе сведения на Новогригоровке, типа нашим СБУшникам. У полоні Володимира з його кумом протримали тиждень. Катували, говорить, двічі на день. Потім відпустили. Додому у Центральне чоловіки добирались 2 дні. Ми вже знали точно, що ми були в Каховці. На перекачной станции, где, потому что нас держали в боксах, которые, ну, с краской хранилась, десь машина хранилась, это уже это. И то, что я видел уже, когда стояла решетка просто, там стояли стеклоблоки, это, и видно, был канал, и насосы гудели. Вот и все, что я так определяю, что мы были точно в Каховке, когда на Крым воду типа качали. Якби знав заздалегідь, що катуватимуть, все одно б допомагав місцевим та Збройним силам України, говорить Володимир. Звісно. У мене син атошник, зять атошник і сват атошник. Нині чоловік чекає на зустріч із родиною, яку вивіз із села на початку війни. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.